Слово надається народному депутату України Олегу Ляшку. Шановні рятувальники, пожежні, кілька місяців тому я був відряджений в Ромнах. Там міжобласна база Державної служби з питань надзвичайних ситуацій. І познайомили мене з колективом, там рятувальники, в тому числі підводники, які розміновували Сіверський Донець, які будували міст, знищений через Сіверський Донець. І вони мені показали свою роботу, а потім сказали, а ви знаєте, яка в нас зарплата? 3100 гривень. Я не повірив. Кажу, точно, так, кажу, 3100 гривень. Я одразу, коли вернувся на Київ, я зв'язався з міністром внутрішніх справ, з головою державної служби. Я сказав, що ми маємо зробити все від нас залежне, щоб цим людям, які щодня ризикують життям, розміновуючи звільнені території, виїжджаючи на пожежі, рятуючи життя і майно українських громадян, треба зробити все, щоб підняти їм зарплату. І я дякую, що і міністр внутрішніх справ, і пан Чечоткін, голова служби, і керівництво парламенту почули мене. І ми проголосували. Я хочу відзвітувати перед вами. Зарплата, яка була 3100 гривень, з нового року буде 5000 гривень на місяць. На 2000 більше. Той, хто мені розказує, що не треба піднімати зарплату, бо буде інфляція, буде ще що-небудь, хай проживуть на ту копійчану зарплату, яку сьогодні отримують люди. Особливо ви, рятувальники, які щодня ризикуєте життя. Тому я переконаний, що вам треба піднімати зарплату. Багато це 5 тисяч чи ні? Понятно, що це хотілося б більше, але це краще, ніж 3 тисячі. Це додаткові видатки по державній службі з питань надзвичайних ситуацій, плюс 712 мільйонів по наступному року. Арсен Борисович Аваков сказав про програму технічного переоснащення і забезпечення вас сучасною технікою. Я хочу вам повідомити, що в бюджеті наступного року на виготовлення вітчизняної техніки пожежної, засобів захисту передбачено 600 мільйонів гривень. Ніколи!